Передача до Державного управління запорізьких підприємств «Моторсіч» та «Запоріжтрансформатор» надасть можливість зміцнити обороноздатність України та зберегти її енергетичний потенціал, вважає кандидат економічних наук Костянтин Денисов. Зокрема, «Моторсіч» збереже статус містоутворюючого підприємства і надалі виконуватиме замовлення Міністерства оборони України. Чи буде працювати підприємство? Ну, звісно, якщо його забезпечать державним оборонним замовленням, якщо будуть активно працювати на ринках інших країн, де використовується радянська і пострадянська авіаційна техніка для того, щоб були замовлення у «Моторсічі». Стосовно збереження робочих місць, звісно, вони будуть збережені. Я не думаю, що хтось спробує зробити різке скорочення робочих місць. Передача у державне управління підприємства «Запоріжтрансформатор» допоможе вивести його з банкрутства, зазначив Костянтин Денисов. Воно вже декілька років перебуває в стані банкрутства, але ситуація, чому воно було доведено до банкрутства, в тому числі пов'язана з тим, що на ринок України в певний період дозволили зайти конкурентам «Запоріжтрансформатора», їм були надані необґрунтовані пільги. Ну, необґрунтовані з точки зору того, що трансформатор втратив своїх покупців, не зміг продавати свою продукцію. Зараз його теж передали в управління держави, і воно теж має бути державною власністю, тому що енергетика – це стратегічна. А в нинішніх умовах ми ж бачимо, що відбуваються атаки на енергетичні потужності по всій Україні. Відповідно, надалі нам доведеться ці потужності відроджувати. Нагадаємо, 7 листопада секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данилов оголосив про передачу 5 українських підприємств в управління Міністерства оборони на період воєнного стану. Серед них – 2 запорізьких, «Моторсіч» та «Запоріжтрансформатор». Нам розповідають, що держава є неефективним власником, що державні підприємства є збиткові. Це абсолютно неправда. Ми беремо незалежну аудиторську фінансову звітність і бачимо, що близько 55% працюючих державних підприємств є прибутковими.